Антоніо, до мене дійшли чутки, що нібито ти хочеш змінити дах на якогось там акваізола. Хто він? Та ні, бос, ви не так все зрозуміли. Акваізол – це компанія, яка продає чудові матеріали для покрівлі. Вирішив осучаснити свій дім. От і замовив в них бітумну черепицю. Бітумна черепиця від Акваізол – це широка гама кольорів, екологічність, безпека, легкість при монтажу, надійність та чудовий вигляд. Акваізол – пропозиція, від якої неможливо відмовитися.